Ваш дзвінок прийнято. Сотні викликів щодня і робота 24/7. У такому режимі працює єдина диспетчерська служба Кам'янського протягом 6 років. Містяни звертаються сюди за вирішенням комунальних і транспортних проблем. У центрі стежать за головними транспортними магістралями, а якщо є потреба, і на тривожний сигнал відреагують. Як це все працює на практиці, бачили журналісти відкритого. Відкрите звернення на ремонт від 23.02. Номер звернення 33.11.76. Найближчим часом будуть виконані ремонтні роботи. Юлія Михайлушкіна та її 12 колег-диспетчерів – служба спасіння, а іноді й остання надія мешканців Кам'янського, якщо десь виникла складна або ж аварійна ситуація. Принцип роботи єдиної диспетчерської служби – дій і водночас заспокоюй. Різні аварійні ситуації – транспорт, міський водоканал, теплові мережі. Ми працюємо зі всіма службами. Буває таке, що людина чимось незадоволена, але я своєю ввічливістю завжди з ними знаходжу мову. Щодня до служби надходить в середньому 1200 дзвінків. Частина диспетчерів працює цілодобово, частина – у ранкові та вечірні зміни. Є й окремий інтернет-диспетчер, який приймає заявки через соцмережі, а також відстежує надзвичайні ситуації через пабліки. Прийняті дзвінки сортують та передають до потрібної служби в залежності від ситуації. Основна маса, з яких це консультаційні дзвінки. І десь 300-400 реєструється звернення. Аварійна служба міста, по ній найбільша маса викликів. Це десь вони зараз відпрацьовують до 200 звернень на добу. А ось, власне, і підтвердження слів. Ввечері у будинку по вулиці Запорізькій через аварію зникло теплопостачання. Сьогодні вже з самого ранку у підвалі тут кипить робота. Працює аварійна служба. Зараз хлопці приїхали, міняють трубопровод центрального отоплення діаметром 57. Зараз заварять трубу, запустимо дом і включимо отоплення, розвоздушимо, і всі будуть з теплом. Мешканці будинку радіють. З реакцією на їхню проблему дійсно не забарилися, адже все виникло, як то кажуть, водночас. У підвалі тепловики ставили новий лічильник на тепло, натомість ще й наробили клопоту. Все было в пару, быстро среагировали, сегодня уже ремонтируют, вчера ремонтировали, но пока отопления еще нету, ну и пока идут работы. Если срочно там затапливают, то реагируют очень быстро. У єдиній диспетчерській службі є й інтерактивна мапа громадського транспорту та 110 камер, які одночасно відстежують правопорядок у місті. Відеоспостерігачі охоплюють найбільш важливі перехрестя. Ці матеріали незамінні для правоохоронців, які їх використовують. Використовують для розслідування злочинів. Руслана Козирядська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».